Прогноз погоди на 13 лютого. На Буковині хмарно з проясненням. Вдень подекуди невеликий дощ. Вночі та вранці туман, слабка ожеледь. На дорогах ожеледиться. Вітер вночі південно-східний 5-10 метрів за секунду. Вдень змінних напрямів 3-8 метрів за секунду. Температура повітря вночі від 4 морозу до 1 тепла. В горах 2-7 морозу. Денна температура 3-8 градусів тепла. У Чернівцях хмарно з проясненням. Вдень подекуди невеликий дощ. Вночі та вранці туман. Слабка ожеледь. На дорогах ожеледиться. Вітер південно-східний 7-12 метрів за секунду. Температура повітря вночі 1-3 морозу, вдень 3-5 градусів тепла. Прогноз погоди наданий Чернівецьким гідрометеоцентром.